Слава Ісусу Христу! Переживаємо п'ятий тиждень Великого посту, четвер. Послухаємо Євангелії на сьогодні. Того часу Ісус сказав юдеям: «Воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідали, що ти біса маєш. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті повік. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш?» Ісус відповів: «Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя – ніщо. Мій Отець є той, хто прославляє мене, той, про кого ви кажете, він наш Бог. Та ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас брехуном. Але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, розвеселився, тому що мав побачити мій день, і побачив, і зрадів». На це юдеї йому сказали: «Ти не маєш ще й 50 років, а вже бачив Авраама?» Ісус їм сказав: «Воістину кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Досить непростим є сьогоднішнє Євангеліє. Перш за все, Ісус Христос говорить нам, що той, хто збереже моє слово, не помре навіки. Тобто це, що ми переживали, роздумували на початку цих роздумів, що рай чи пекло, воскресіння, цей час кайрос розпочинається зараз в мені, якщо Боже Слово перебуває в мені, якщо Боже Слово проростає в мені, якщо я живу в цьому Слові. І те, що ми роздумували вчора, це Боже Слово, котре вчинить нас вільними. Бо святий Іоанн від Христа говорить: байдуже, чи птах буде прив'язаний тільки тонкою чи грубою ниткою, він завжди буде невільником до тих пір, поки його не розв'яжуть. І це Боже Слово прагне розв'язати кожного з нас, надати нам вільності. Це Слово Боже прагне проростати в нас. Слово Боже, котре дає вічність. Натомість юдеї відкидають вічність, бо говорять, що Ісус Христос має біса. І так само в моєму і в твоєму житті. Не хвилюйся за те, що ти не в силах змінити. Прийми ситуацію, яка вона є, і віддай її в Божі руки. Наприклад, кожен з нас, коли прокидається ранку, він не пробує змінити погоду, правда? Ми вдіваємося по погоді. І це Боже Слово, воно надає нам силу вдіватися по погоді, підходити до кожної ситуації в силі і міці Божу. Але є дві можливості підходити до конкретної ситуації. Є можливість прокинутися зранку і сказати: «Доброго ранку, Боже!» А є можливість прокинутися і сказати: «О, Боже, вже ранок!» Власне, це Боже Слово надає мені можливість жити цією першою можливістю. Боже, дякую за цей конкретний сьогоднішній день, за цю конкретнішу сьогоднішню ситуацію. Я знаю, що в мене є трудності, в мене є переживання, але разом в міці Твого Слова я можу з цієї ситуації вийти. Ейнштейн сказав: «Є лише два способи прожити своє життя. Перший – жити так, ніби чудес не буває. Другий – жити так, ніби все на світі є чудом». Вибір за кожним з нас. Я вибираю цей другий. Але що вибереш ти зараз конкретно? Життя можна зробити прекрасним, можна зробити чудовим, якщо будеш вибирати властиво. Ісусу закидають, що він має біса. Більше того, закидають того, що він не знає Отця, що він не знає Бога. Але він говорить: якщо я не буду говорити те, що маю говорити, я буду брехуном. В Старому заповіті, також в Новому заповіті маємо багато описів, коли Писання говорить, що батьком брехні є диявол. Хто є моїм батьком? Вибір зараз тут конкретний. Я можу вибирати. Моїм батьком є Отець, Отець, котрого показує мені Ісус Христос. А що є страшною трагедією, драмою в нашому житті? Це також показує сьогоднішнє Євангеліє. Недовіра. Недовіра – це драма кожного з нас. Недовіра – це тоді, коли ми не довіряємо Богові і не довіряємо тій людині, котру кохаємо. З недовіри розпочинається
власне, руйнування всього. Тому сьогоднішнє Євангеліє говорить нас, щоб ми пізнали правду і в правді цій перебували. А хто є правдою? Ісус є правда, дорога і життя. Пізнаваємо Його, шукаємо Його. Чи можу я зараз сказати, що я знаю Бога? Здається, що так. Але не можна зупинятися на цьому. Потрібно постійно Його шукати. Бо завтра буде новий день, коли Ісус Христос в міці свого слова буде вказувати на те, де я маю шукати і як я можу шукати. Так, я і зрештою кожен з нас, ми є хворими. Спитаєш, яка хвороба? Це є хвороба гріха. Але хворобу не можна віддати лікарю. Хворобу можна описати, її перебіг і чекати на рекомендації, як з неї вийти. І, власне, це Слово Боже. Слово Боже, яке лікар мені приписує, щоб я вийшов з цієї хвороби, щоб я вийшов на вільність, щоб я насправді був вільною людиною. Господь, котрий постійно кличе мене до вільності. Я Його знаю та зберігаю Його Слово. Що ти зберігаєш в своєму серці? Або конкретніше запитати, може, що я зберігаю в своєму серці? Можливо, там є багато речей, багато осіб. Але перш за все, я маю зберігати Боже Слово. Лише в міці цього Божого Слова я можу зберігати всіх інших, особливо тих, хто мені дорогий. Але можу їх зберігати і любити лише тоді, коли буду любити міцю і силою Божого Слова.